На вулиці Тютюшкіна відновили роботу з капітального ремонту дороги. Нагадаю, його почали 14 липня і за тиждень припинили. Причина – проти виступила частина жителів вулиці. Нашим журналістам місцеві розповідали, що дорогу з 5,5 метрів розширять до 8. Люди вимагали залишити її в старих межах. Заступник міського голови Олександр Мосін на зустрічах із жителями вулиці Тютюшкіна розповідав, дорога не буде ширшою 7 метрів. Це вулиця Тютюшкіна. Зараз тут працює дорожня техніка. На даний момент відбувається розширення проїжджої частини, потім буде відбуватися влаштування бордюрного камня, потім влаштування асфальтобетонного покриття і заїзди в двори будуть влаштовуватися плиткою, і тротуари також будуть влаштовуватися тротуарною плиткою. Капітальний ремонт на цій дорозі призупиняли на 3 тижні через протест місцевих жителів. Зараз ви бачите відео від 20 липня. До будівельників вийшли люди, вимагали зупинити ремонт. Наша позиція, щоб оставили 6 метрів, щоб не руйнували далі дерева, котрі люди вирощували для того, щоб з'їсти якусь вишню, якусь цю. Ну це таке, у людей старі дома. Тільки от 15-го номера бабушкіна до першого 11 старих домів. Тоді до місцевих приїжджав заступник міського голови Олександр Мосін. Він виміряв ширину дороги. Я зараз взяв рулетку в руки для того, щоб жителі цієї вулиці на прикладі конкретного помешкання побачили, яким чином буде пролягати дорога, де буде газон, де буде тротуар, де буде проїжджа частина. Тому я з рулеткою переміряв, щоб всі побачили, а потім прийняли рішення і оцінили. Через конфлікт ремонт зупинили на 3 тижні. Роботи відновили тиждень тому. Тут працює грейдер та каток. Дорогу розширяють до 7 метрів. Моя робота розпланувати щебінь, підготувати під асфальт. Така в мене робота. З котрої до котрої працюєте? Коли як? З 8 до 8, до 9. Жителька вулиці Галина Ляш була проти забудови. Тепер за. Не хоче 9 метрів дорогу, а 6 метрів хочуть. Домовилися, вони приносили план, що бордюри, заїзди будуть до кожного додому робити, будуть робити під домами бруківку. То тепер ви не проти? Не проти. Я не проти. Я тільки за це. Я 50 років писав, куди я тільки не писав, і на телебаченні, і на радіо, і виступав на обласному радіо, тільки за цю дорогу говорив. Я руками, як говориться по-народному, і ногами, тільки за це. Пиль, все це. Временно все. Зато наші діди будуть благодарити. Ці роботи, в принципі, реально виконати за 3 місяці. Тобто без перешкод, і ну, це реально виконати. Але ж є різні фактори, які цьому заважають. Тобто і погодні умови, і люди, незадоволені жителі. Звичайно, ми в цьому році плануємо її зробити і повністю здати в повному обсязі. Інна Промак, Олександр Донцов. День за днем.